9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 українських військових поранено в боях на Сході. Російські найманці здійснили 23 обстріли. З мінометів били по Луганському та Новолуганському на півдні Донеччини. Важку зброю застосовували в районі Гнутового та Водяного. Тричі бойовики атакували вже сьогодні. Обстрілювали Авдіївку, Лебединське і Широкине. Розвідка повідомила про 2 знищених та 4 поранених окупантів. Напередодні на передовій відзначили День захисника України. Навіть попри складну ситуацію, знайшли час для урочистостей. Руслан Смещук розкаже більше. Центр Маріуполя. Тут свято захисника України відзначили, певно, наймасштабніше на всій прифронтовій території Донбасу. Лінія фронту за якихось 15 кілометрів. 5 років назад ніхто не мав думки, що хтось прийде до нас з війною. Дякую добровольцям, які в перші дні взяли до рук зброю та зупинили агресора. Дякую волонтерам, які з низин підняли не тільки Збройні сили України, але й інші військові формування. В інших прифронтових містах також вітали українських захисників. В Курахову учні поздоровили українських воїнів. Я хочу їх поздравити з Днем захисника і пожелати їм успіху. Хочу їм побажати терпіння, щоб вони перемогли ворогів і щоб повернулися додому живими. Представники Збройних сил, що називається, у відповідь влаштували святкові заходи. Подібні заходи проводяться постійно для того, щоб дітям привити почуття належності до великої когорти захисників України. Вони і є наші захисники також, тому що вже сьогодні вони дбають про те, щоб у майбутньому наша країна була процвітаючою, незалежною і вільною. Ну а на самому нулі, попри свято, військові продовжують боронити кордони. Так, під Донецьком бойовики активно використовують вибухівку. Швидше за все, для зведення нових укріплень. Підриви там у них йдуть. А що вони там підривають, чи мінірують, чи окопи копають. Ну, а так, тяжелої техніки не чутно. Ну, стрілкотня мелка працює. Ночі крупна РПГ не розстріляє. А так... СПГ іначе буває іноді, ну, в основному мелка стрілкотня, провокація в нашу сторону. Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Українські військові оприлюднили відео знищення російського безпілотника «Орлан-10». 2 дні тому дрон помітили в небі над Лисичанськом на Луганщині о 8 ранку. А за годину він уже був збитий. Операцію зі знищення провів екіпаж бойового вертольоту «Мі-24». Дев'яносто одна особа, серед них одна дитина, залишаються в медичних закладах Прилуки і Парафіївки. Це ті, кого евакуювали внаслідок пожежі на складах боєприпасів поблизу Ічні. Про це повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Рятувальники очистили від вибухонебезпечних предметів 21 населений пункт. Досі без газопостачання лишаються понад 3,5 тисячі помешкань у 8 селах. Нагадаю, вибухи на 6-му арсеналі Міноборони почалися в ніч проти 9 жовтня. Упродовж доби з 16-кілометрової зони евакуювали 12,5 тисяч людей. Силові відомства підозрюють диверсію на складах і припускають, що на арсеналі було закладено вибухівку. Окупаційна влада Криму відпустила члена екіпажу судна ЯМК 0041 Геннадія Отичка. Про це повідомила уповноважена з прав людини Людмила Денісова на своїй сторінці в Фейсбуці і додала відео повернення українця на батьківщину. В Отичка померла мати, тож український омбудсмен звернулася до російського колеги відпустити моряка до Очакова на похорон. Водночас Денісова зауважила, що Отичко повернувся на материкову частину України назавжди. За її словами, окупаційна влада відпустила моряка, не висунувши умов. Нагадаю, українське судно ЯМК 0041 російські прикордонники затримали 4 травня у Чорному морі біля мису Тарханкут. Судно і екіпаж з 5 громадянами України на борту доставили на територію анексованого Криму.
У Києво-Печерській лаврі напередодні затримали 122 людини. За повідомленням правоохоронців, чоловіки спортивної статури хотіли потрапити на територію храму, не пояснивши мети візиту. Цього часу там відбувався молебень з нагоди свята Покрови Пресвятої Богородиці, на який приїхали тисячі вірян з усієї України. Затримані не чинили опору та добровільно сіли в автозаки. Усіх доправили до райвідділків, після виховної бесіди відпустили. Поліцейські вчасно запобігли можливим сутичкам і забезпечили спокій у столиці напередодні. Так роботу правоохоронців прокоментував депутат від опозиційного блоку Вадим Новинський. З його словами, провокації не мають посіяти розбрату між вірянами. Всі ті іскушення, які ще проходять, це тільки буде закаляти нашу православну церкву канонічну. Ніщо не зможе його поколебати. Всі, хто боролися з нею, ушли в небытие, а церковь живет и только приумножается. Какие бы церкви ни создавались при помощи политиков, народ туда просто не пойдет. Наши люди чувствуют сердцем, где благодать, где истина, где есть Христос. На Прикарпатті просто на ходу спалахнув локомотив потяга Коломия – Івано-Франківськ. Цей випадок не єдиний. Поїзди горять дедалі частіше і не лише в Івано-Франківську. Наші кореспонденти проінспектували технічний стан цього залізничного транспорту. Залізничний вокзал Івано-Франківська. Переповнені приміські потяги з'їжджаються відрання. Ось цей прибув зі Стрия. Два вагони і сотні пасажирів. На роботу люди їхали в темряві. Ужасно. А чому? То як чому? 4 години 100 кілометрів. А чому темно в поїзді? Тому що нема світла, такі поїзди. Зайдіть, подивіться вагони. Цим залізничним раритетом 70-х щоденно добираються до обласного центру пасажири з міста Галич. Люди скаржаться, їхати потягом тяжко, сморить і бруд. Вікна в вагонах не відчиняються, влітку спекотно, а взимку холодно. Минулої зими від станції Дубівці до станції Бурштин поїзд їхав повністю з відкритими дверима. Взагалі дубак такий страшенний. Та найгірше бідкаються пасажири. Їхати такими поїздами стає небезпечно. Ризикують випасти, оскільки двері поламані або постраждали через пожежу. На станції Бурштин був поїзд загорівся. Повністю евакуйовували людей, все так, як це. Не знаю, не було ні вогасників, ні вогнегасників, ні нічого. Вони в машинному відділенні є бочка з водою, вони просто водою душили. Спалахнув кілька днів тому і цей старенький дизель, що прямував до Коломиї. З засобами пожежогасіння вагони не оснащені. Приміський поїзд Івано-Франківськ-Коломия. Старенькі вагони із брудними вікнами, зачиненими наглухо. Ми пройшлися вагонами, але вогнегасники у жодному так і не знайшли. Що робити пасажирам, коли цей поїзд раптом займеться? Схоже, безпека тут – це виключно проблема самих людей. В моторно-вагонному депо запевняють, вогнегасники в потязі є і не один. А побачити ми їх не змогли, бо, мовляв, усі вони в кабіні машиніста. Але туди нас не пустили. Є на локомотиві 6 вогнегасників на одній секції, 6 вогнегасників на другій секції. Крім того, є ще пожежна установка, яка використовується на локомотиві. А щодо комфорту в вагонах, залізничники просто розводять руками. Мовляв, грошей немає навіть на заміну запчастин. Та роки тому держава переклала фінансування приміського залізничного транспорту на місцеві бюджети, а там виділяти кошти не поспішають. У бюджетах передбачено 1 236 000 з 9 угод з 25. А витрат станом на сьогодні вже є на 6 746 000. І відповідно до цього немає можливості ні закупити запчастини, ні закупити паливно-мастивні матеріали належним чином, відремонтувати рухомий склад. Тому на покращення умов пасажирам сподіватися найближчим часом не варто. Жанна Тучак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Смітник під кожним деревом. На Львівщині майже не лишилося лісів чи полів без сміття, бідкаються місцеві жителі. Іноді непотріб викидають просто на узбіччя або закопують під деревами. Чому склалася така ситуація, з'ясовувала Галина Якушко. От подивіться кругом, що робиться в лісі. До речі, дуже багато сміття прикидано лісовими цими голочками. У вихідні Анатолій ходить по гриби в ліс Сокальського району. Каже, останніми роками біля сіл Романівка і Тартаків більше сміття, ніж грибів. У кожному закутку, от якщо, наприклад, зайти з любої точки лісу, можна наткнутися на такі невеличкі купи сміття. Ну, вочевидь, що місцеве населення сільське. Автомобільні шини, гумове взуття та пластикові відра. Місцеві жителі навіть не заперечують. Сміття несуть до лісу, потім закопують.
Але я файн піду, закупаю, файне. Я не маю такого сміття, щоб я виносила або щось так. Такого. Я не маю господарки, то немає сміття. Всі хочуть жити в чистому селі, в комфортному селі. Любив, щоб воно таким, ну, щоб зробити його разом таким. Голова Тартаківської сільради показує інформаційні листівки. Просить не закопувати непотріб у лісі. У селі навіть сміттєпереробний комплекс хотів запустити, але не вийшло. Але коли приїхали інвестори розказати нашим людям, я не знаю, тут була така акція спланована чи не спланована, що зібралися пенсіонери фактично і блокували роботу цієї комісії, тих інвесторів, навіть не дали їм виступити. Тепер сміття в лісі прибирають двічі на рік – до Дня Незалежності та Великодня. Організувати вивезення відходів на звалище у селі не можуть. Пускаєш трактор, люди розказують, що нема сміття. Нема, а пізніше стихійно саме, хто кіньми, хто трактором, хто має техніку вивозити. А трактор проїде з прицепом, назбираєш там 5-6 мішків і нема куди везти, зберігаєш. Щоб боротися із несанкціонованими звалищами, селян вирішили в районі штрафувати. Штрафи немалі. Немалі. Там порядку від 1,5 тисячі до 4,5 тисячі гривень. Там, де б зловили порушника, оштрафували, переказали, то є село. Другому, третьому, значить, ті речі помаленьку, яка відчувається, що вони зменшуються. Щоб вивозити сміття на полігон у Сокалі, потрібно його облаштувати. Для цього необхідно закупити спецтехніку. Але грошей на це у сільської влади немає. Галина Якушко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. Євросоюз запровадить новий режим санкцій через застосування хімзброї. Рішення, ініціаторами якого виступили Британія і Франція, мають затвердити сьогодні на засіданні Ради з іноземних питань ЄС у Люксембурзі. А обговорили його напередодні в Лондоні міністри закордонних справ Польщі, Чехії, Угорщини, Словаччини, Хорватії та Румунії. Для осіб, причетних до застосування хімічної зброї, зокрема, пропонують заборонити в'їзд в ЄС та заморозити їхні рахунки. Нагадаю, в застосуванні хімзброї проти сил опозиції та мирних громадян не раз звинувачували режим Асада, якого підтримує Росія. Дамаск і Москва усе заперечують. Провалом обернулися вибори до баварського парламенту для союзників Ангели Меркель. Попри те, що Християнсько-соціальний союз Хорста Зеехофера отримав найбільше голосів на виборах до місцевого парламенту, він втратив абсолютну більшість. За даними екзитполів, їхній результат 37,7%, що на понад 12% менше порівняно з попередніми виборами. Через такі результати дехто з експертів навіть прогнозує ймовірність відставки уряду Меркель. Стрілянина в американському штаті Техас. Посварилися родичі на дні народження однорічної дитини. Четверо людей загинули. Це дідусь і троє його онуків. Усі з однієї родини. І ще п'ятеро осіб отримали поранення. Двох підозрюваних заарештували. Це 37-річний батько дитини-іменинника і 20-річний родич з іншого боку. В австралійському штаті Квінсленд на місцеву родину напав кенгуру. Чоловік із дружиною вже багато років опікується дикими тваринами. Кажуть, думали, що це один із їхніх вихованців. Хотіли його нагодувати, аж раптом тварина почала їх гамселити. На допомогу прийшов син, вдарив кенгуру лопатою по голові. У подружжя чимало порізів і травми внутрішніх органів. Син відбувся легкими ушкодженнями. Що спричинило таку агресію тварини, поки що невідомо. Шторм Леслі уже дістався півночі Іспанії. В країну він приніс дощі та сильні вітри. Синоптики попереджають про повені. Буревій Леслі прийшов з Атлантичного океану і першою накрив Португалію. Через негоду там 27 людей отримали травми. 300 тисяч залишилися без світла. Швидкість зомбі-шторму, так його хрестили місцеві ЗМІ, вже сягнула 180 кілометрів за годину. Вітер потрощив будинки, поламав щонайменше 1000 дерев. Повалені стовбури заблокували рух на дорогах і автомагістралях. Вітчизняне МЗС рекомендує українцям найближчим часом утриматися від поїздок в окремі регіони країни. Ізраїль хоче відмовитися від дизельних і бензинових авто. Відповідну заборону країна планує запровадити з 2030 року. Щоб заохотити купівлю електромобілів, на них в країні суттєво зменшать податки. Раніше про наміри повністю припинити продажі бензинових і дизельних авто вже оголосили Франція, Норвегія, Велика Британія, Нідерланди і Данія. У Німеччині та Китаї поки що просто висловили готовність, не вказуючи точної дати.
Букінгемський палац оприлюднив офіційні фото з весілля принцеси Євгенії, яке відбулося минулої п'ятниці у каплиці Святого Георгія в Віндзорі. Євгенія – онучка королеви Єлизавети та молодша дочка принца Ендрю і Сари, герцогині Йоркської. Її обранець – Джек Брукс, бренд-менеджер. Серед королівських пажів були діти принца Вільяма і Кетрін – Джордж і Шарлотта. Давнє мистецтво у сучасній інтерпретації. На Полтавщині кілька майстрів відроджують славу решетилівських килимів, відомих ще від початку ХХ століття. Як зберегти традиції і показати їх по-новому, дізнавалася Анастасія Старовойт. Ниточка до ниточки, кожна ниточка на своє місце. Ольга народилася в родині художників. Тато – заслужений майстер народної творчості України з килимарства, мама – художниця з вишивки. Теж заслужений майстер, тому свій шлях дівчина обрала ще в дитинстві. Свою першу роботу, яка була всього 30 на 30 сантиметрів, я сама намалювала композицію і власноруч її виткала. Ткати мене навчила моя старша сестра. Відтоді Ольга не припиняє творити, працює сама по 12 годин на день. Розповідає, процес виготовлення килима досить складний. Має кілька етапів – від ескізу до фарбування ниток. Якщо килим містить понад 100 відтінків кольорів, то потрібно все це нафарбувати стільки жмотків. Далі підбираються вже, тому що в фарбах це одне ми бачимо, а в нитках зовсім інше, це зовсім інша фактура. Один килим – це рік роботи, і в кожного своя історія. В основі композиції лежить дерево життя, воно в центрі. І козаки, вони їдуть по гілкам шляхам і повертаються додому в родинне гніздо. Роботи Ольги досить знані і побували не на одній виставці. З 2014 року я працюю над серією «Килимова Україна». Почався він із килима «Гетьманський», який було створено на грант президента України. І він знаходиться в постійній експозиції Національної спілки майстрів народного мистецтва України в Києві. Аби мистецтво не забувалося, Ольга безперервно працює сама і ділиться досвідом зі своїми учнями. Одна з мрій художниці – мати більше часу, аби все встигнути, адже килими – частина її життя. Я створюю ці роботи, тому що я не можу інакше. Я художник. Я втілюю свої творчі задуми в цьому матеріалі, тому що він мені найбільш близький. Я в ньому почуваюся вільно. Зараз Ольга працює над однією з найбільших робіт серії «Килимова Україна». Яким саме буде килим, поки що таємниця. Але дівчина запевняє, такої в Україні ще не бачили. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини телеканал «Інтер», Полтавська область. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну, а у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.